На Закарпаття письменниця привезла чимало своїх книг – «Шевченківський міф України», «Музей покинутих секретів» та презентувала збірник статей, есе, інтерв'ю та роздумів про інформаційну війну під загальною назвою «І знову я влізаю в танк». Теза про те, що тепер у війнах атакують не міста, а мізки, яскраво відображає суть терміну «інформаційна війна». І її проти України вже доволі довгий час веде Російська Федерація. 10 років, починаючи від 2004 року, всі західні ЗМІ з подачі російських кореспондентів створювали образ України як країни оцієї самої failed state, тої, котра має розпастися, значить, тої, котра там на схід і захід поділена, значить, захід про європейський, схід про російський, значить, захід католицький, схід православний. Біполярність, цивілізаційна, нібито. Це письменниця зрозуміла ще у 2007 році, коли в Німеччині до неї підійшли представники спецслужб і запитали про розпад України. Вміло розставлені акценти, тим більше в країні, яка свого часу також була поділена на східну і західну, зробили свою справу. Україні створили імідж хворої держави, яка невдовзі припинить своє існування. Книгу «І знову я влізаю в танк» сама авторка називає вимушеною. Це її спроба поділитися з читачами досвідом спротиву на інформаційному фронті. Чесно, я зробила все, що могла, і я нею задоволена. Це не означає, що не подобається. Я кажу, я її не люблю, так як не люблю війну, тому що це вимушена книга, це не планова дитина. Це те, що я радше би, скажімо, якби світ був добрішим, кращим, і в ньому не було зла, то я би собі сиділа де-небудь, знаєте, в якій-небудь письменницькій резиденції і писала би роман про любов. Крім того, чималу увагу Оксана Забужко присвятила і перевиданій книзі «Шевченківський міф України». Зізнається, що публікувала її для вузьких літературних кіл, однак філософський аналіз здобув популярність і серед пересічних читачів. Коли раптом все оживає, повертається і звучить, і, як це, значить, мені однаково, що буду... Я живу в Україні, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Як сказав один мій знайомий, откуда він знав? Ось вам вся формула інформаційної війни. Загалом на зустріч з Оксаною Забужко, що проходила у великій залі міської ратуші, прийшло чимало читачів. Кажуть, що з нетерпінням чекали на можливість послухати автора наживо і взяти автограф. Щаслива, що я її побачила, послухала наживо. От, і гарний день сьогодні в мене через це. Я дуже рада, що придбала книгу про Шевченка, тому що фігура неоднозначна. Ми насправді в школі не дуже його, можливо, любили, але кожному українцю потрібно знати, що було насправді. Я думаю, що такі люди, такі письменники, такі видатні постаті в нашій сучасній історії українській мають приїжджати в Мукачеву почаще. Ми завжди будемо з радістю приходити на їхні зустрічі, чути їхні думки. Мені вона цікава і як людина, і як письменник. І, звичайно, як тут лінуватися, якщо така людина поважна приїхала до нас в Мукачів. Оксана Забужко приїхала на Закарпаття у рамках фестивалю «Березневі коти». Організатори кажуть, що вже декілька років поспіль запрошували письменницю взяти участь, однак через щільний графік літератор відмовлялася. Ну, насправді, Оксану Стефанівну ми вже 7 років поспіль запрошували, і нарешті зірки склалися, все вийшло, і в неї, і ми змогли все ж таки її привезти до нас. І дуже чудово, що не тільки в Ужгород, а власне і Мукачево, і Бергово побачить. На завершення заходу Оксана Забужко провела автограф-сесію.